Незламна країна, незламні українці. П'ятий продовжує інформаційний марафон. Продовжуємо розповідати вам про все, що відбувається в Україні, про те, як ми плекаємо нашу оборону. І зараз наш гість Сергій Нікітенко, головний редактор видання «Мост». Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю. Отже, Херсон залишається ще однією такою, знаєте, гарячою, пульсуючою крапочкою на мапі України. Туди зараз багато поглядів привернуто. Сьогодні вночі Збройні сили трішки підрихтували Антонівський міст. Цікаво почути, от що там відбувається зараз. Як там росіяни переправу поновили чи ні? Вночі дійсно був удар не по Антонівському мосту, а був удар, вже наші військові підтвердили, був удар по якраз цій переправі. Росіяни відразу заявили, що була обстріляна цивільна колона, показали постріляні автомобілі, але з'ясувалося, що в цей час на переправі знаходилися, окрім військових, ще і так звані російські і так звані колаборантські журналісти. Вони тікали з Херсона вночі і потрапили випадково під удар Збройних сил України. От вона на цьому місці, от ви на екрані зараз це бачите. Один пропагандист російський загинув. 10, як кажуть росіяни, отримали поранення. Ну і в принципі ніякі це не цивільні були особи, вони пересувалися вночі, тоді коли цивільним особам пересуватися містом заборонено, тобто зрозуміло, що це були, ну, вони пересувалися разом у військовій колонії, потрапили під обстріл. Чи діє зараз переправа, важко сказати, але цілий день продовжували вивозити через паром на Голопристань автомобілі, вантажівки, вивозять росіяни дуже активно. Ну а ще такий активний рух через Дніпро пов'язаний? Продовжується це так звана їхня евакуація? Да, активно продовжується евакуація. Вивозять вони, спочатку вивозили колаборантів та їх родини, потім влаштували цю істерію, почали вивозити звичайних людей, вивозять установи, вже всі установи окупаційні, я маю на увазі оці адміністрації, які вони створили, вони вивезені. Не тільки з Херсона, ще позавчора в Херсоні бачили гауляйтера Снігирьовки, тобто він втік аж до Херсона, а зараз, я думаю, десь до Криму вже добіг цей чолов'яга. Тобто сільські гауляйтери евакуйовуються, міські. Сьогодні нам надіслали фотографію, вивезли оцей паспортний стол, де видавали російські паспорти, якось припинили вони їх достроково видавати. Евакуйовані банки всі, закриті офіси мобільних операторів, зачинена велика кількість аптек. Підприємці кримські, я так розумію, або російські, які захопили ці аптеки і незаконно в них вели діяльність, вивозять товар. Ну, в місті є така істерія, впав курс рубля, дуже активно, сильно впав, майже в 3 рази. Ну і фактично люди зараз готуються до приходу, я так розумію, Збройних сил України. Ну гаразд, яка тоді ситуація в місті і навколишніх населених пунктах, якщо звідти, так би мовити, вся власть втікла? Хто там що зараз контролює? Військові дуже багато. Ну, всім, хто каже про те, що російські військові тікають з Херсона, це брехня. Дуже багато військових в Херсоні, навколо Херсона. Важко сказати, ну, там, на Миколаївський напрямок, да, бо там у нас немає якби джерел, але Береславський напрямок, ми кажемо точно, що там дуже багато військових. В самому Херсоні візуально, кажуть, зменшилась кількість військових, але все одно багато техніки. Вночі було чутно і цієї ночі, і минулі ночі було чутно пересування колон по місту. Тобто військові російські є. Казати про те, що вони готові тікати з Херсона, поки що ми не можемо. Ну а вони техніку розміщують десь на околицях чи безпосередньо там в житлових кварталах, як вони це люблять робити?
Поки що техніку бачили в промзонах. Тобто ці промзони є і в центрі Херсона, в тому числі це не означає, що якщо техніка стоїть на заводі, то вона стоїть десь за містом. Херсон так був побудований, що у нас великі промислові заводи знаходяться прямо в центрі. На центральному проспекті Ушакова є величезний завод. Тобто я не впевнений, що там стоїть техніка, але я кажу про те, що якщо вони навіть не стоять між багатоповерхівками, то це все одно дуже близько, і вони ховають техніку якраз ну, в цих промислових зонах. А зараз в Херсоні, зокрема, більше так званих мобіків, чи там все ж таки професійні російські військові стоять? Ну, от сьогодні людина, якій я довіряю, казала, що бачила і відвертих оцих чмонь, просто каже таких, що де їх назбирали. Але є і велика кількість добре ну, екіпованих, добре озброєних росіян. Генеральний штаб сьогодні заявив, що в Херсон завезли 2000 додаткових мобілізованих. Скоріше за все, так і є, і їх навчають прямо поблизу Херсона, між Херсоном і Чорнобаївкою, всім відомо, є міське кладовище, і там поряд полігон. І на цьому полігоні ну, цілодобово проходять стрільби. Явно, що там навчають цих мобілізованих хоча б стріляти. Що кажуть місцеві з приводу цих погроз підірвати Каховську ГЕС? Наскільки ризик, ну, як високо вони оцінюють ці ризики, зважаючи на те, що відбувається, зокрема, і на інформацію про мінування самої Каховської ГЕС? Звісно, люди бояться, бо всі розуміють, що це буде ну, висока вода, да, яка затопить не просто там підтопить, вона може затопити цілий мікрорайон. В Херсоні є мікрорайон, який знаходиться на острові, він так і називається, мікрорайон Острів. І, в принципі, не дивлюся на те, що він свого часу, в радянський час, був піднятий да, там над рівнем ріки, але все одно він низький, і небезпека затоплення є величезна. А там проживає, якщо я не помиляюсь, ну, до війни проживало десь в районі 40 тисяч людей. Тобто це доволі таки велика територія. Зрозуміло, що люди бояться, люди, ми навіть бачимо по запитах в Гуглі, да, відстежуємо, що люди гуглять якраз Каховську ГЕС, підрив Каховської ГЕС, куди тікати, куди евакуюватися. Росіяни постійно теж підігрівають цю тему. Мені здається, вони її, ну, цю тему підігрівають спеціально. Тобто таким чином погрожуючи Збройним силам, що якщо вони підійдуть ближче, то вони підірвуть цю ГЕС. Да. Ну, в принципі, люди... Ну, це підрив ГЕС – це такий елемент шантажу і самого населення, і, ну, власне, і Збройних сил. Так, і саме, мені здається, навіть оця евакуація, да, ми ж не з вами розуміємо, що росіянам завжди було начхати на населення України, завжди, на колаборантів, абсолютно. На наших людей, а тут вони чомусь дуже різко озаботились да, з долею цих людей. Тому є підозри, що вони роблять це спеціально для того, щоб показати, що вони евакуюють людей, а значить вони можуть щось. Да? Ну, така в мене є думка. Можливо, вони якраз таким чином і погрожують. Або там, що вони застосують підрив ГЕС, да? Або що вони застосують якусь там хімічну чи, я не знаю, не дай Боже, там біологічну зброю, або що. Да? Від цих психопатів можна очікувати чого завгодно, і вони це розуміють, що ми це розуміємо. На жаль. Ну, добре, підрив ГЕС, воно дасть якусь стратегічну перевагу росіянам в даному випадку? Вода зійде, Кримський канал спорожніє, ну, нехай на кілька днів там зупиниться активна там контрнаступ, можливо, я не знаю, чи зупиниться взагалі. То яка стратегічна перевага росіянам від цього підриву? Ніякої, чесно кажучи, тому що якщо подивитись навіть на карту, да, то підрив ГЕС буде означати затоплення не стільки правобережжя, бо воно високе, да, вище над рівнем моря, а лівобережжя туди, куди і евакуюють цих людей. Тобто це міста Гола Пристань,
це місто Олешки, це селище Нова Маячка, яку затопить повністю, а вона знаходиться дуже далеко від Дніпра. Ну, там історично так склалося, що вони в низині, їх затоплює постійно. Ну, тобто Херсону, да, і військам українським, які будуть стояти по лінії Дніпра, це затоплення взагалі ніяким чином не завадить. Це буде просто знищення населених пунктів лівобережжя, перш за все, лівобережжя Херсонщини. Ну, це називається, ми вам на прощання на кітільок плюнемо. Ну, це десь приблизно так. Ну, в принципі, що можна чекати від росіян, які по-іншому просто не вміють воювати. Сергію, дякую вам величезно за вашу розповідь. Сергій Нікітенко, головний редактор видання «Мост», був з нами, говорили про ситуацію в Херсоні.